В одеській 10-поверхівці впав ліфт з поліцейськими та понятими всередині. За майже годину рятувальники визволили з пастки 8 пасажирів. Двох шпиталізували в шоковому стані. Вони в стабільному стані середньої тяжкості з поєднаною травмою голови, грудної клітки, хребта та скелету. Решта після ретельного обстеження і надання допомоги залишили приймальне відділення, повідомляють в мерії. Інцидент стався близько 8 ранку в будинку на Говорова 10Г. Підйомник пролетів приблизно 7 метрів з першого поверху в ліфтову шахту. Всім бранцям ліфту від 20 до 30 років. За даними Думска, це правоохоронці, які прибули для проведення слідчих дій і поняті. Наше руководство нічого не робить. Вони кажуть, що з ліфтом все добре. Скільки ми відбивали пороги, скільки ми писали заявлення про те, що ліфт в аварійному стані. Вони міняли нам лебедку, у нас взагалі все старе було. Вони зібрали, звините, розумієте? Бронежилети залізли в ліфт. Вот. Залезли в лифт, который рассчитан на 630 килограмм. Сотрудниками полиции были нарушены условия эксплуатации лифта, которые привели к тому, что лифт поломали.